сам буде холодильник агрегат. Це звичайний кондиціонер, просто перероблений на холодильний агрегат. Той самий ротаційний компресор стоїть в ньому, тільки на нагнітанні додавлено клапан, зворотній клапан і вирізаний чотириходовий клапан, яким можна було керувати холод або тепло. Так як у мене компресор від кондиціонера дев'ятка, а даний кондиціонер 12-ка, то тут трошечки, а мені для того, щоб була вологість в повітрі, мені навпаки треба великий випарник, великий конденсатор, але менша потужність компресора. Тим більше мені не треба охолоджувати до 4-5 градусів, а тільки примусово створювати клімат, як наче природні явища, що у нас було 25 градусів, також 20 градусів, і раптово бац 15 градусів. Тобто у мене за рахунок холодильного агрегата і за рахунок того пульта керування буде створюватися такі типа умови для грибів, що вони швидше росли. Як виглядає холодильний агрегат всередині? Конденсатор, ресивер, сам компресор, ротаційний, дві реле тиску, реле конденсації і низький високий, магнітний пускач. Все. Ми просто подаємо фазу 0 від пульта керування, або навіть навпаки, пульт керування буде подавати живлення на соленоїд, а воно буде включатися, холодильний агрегат буде включатися по низькому тиску. Клапан закрився, компресор відкачав, зупинився по тиску. Все. Клапан відкрився, тиск вирівнявся, компресор відкрився.